Вітаю, шановних глядачів та глядачок «Повстання», шостий сценарій кампанії Арчібальда, і ми мусимо придусити революцію фермерів, яких веде сили Роланда. Всі вони знаходяться в альянсі супроти мене, але в мене є лорд Корлагон, достатньо досвідчений герой, він буде допомагати. Треба захопити усі палаци супротивника, щоб перемогти. На вибір некромант, чорнокнижника або барб, я... Піду за чорнокнижника, можна змішати, тут спокійно буде армія, тому що Корлагон дійсно досвідчений герой, має лідерство і не буде проблем. Отримаю листа від Арчібальда. Генерал, ці фермери заслуговують того, щоб їх наказали. Насадіть їх на свій некроманський меч, і Корлагон тут пофаниться. Корлагон дійсно буде фанитися, Корлагон в нас... 5-го левелу, він має експертну некромантію, має базове лідерство і має дракона, який знижує мораль армії супротивника. Ну і давайте розпочинати операцію. Одразу я, напевно, відвідаю обсерваторію. І в нас тут легіон фермерів. Легіон — це, слухайте, більше тисячі може бути фермерів. Тут в нас Тронг, ну це десь сотня, а тут в нас пачка рейнджерів, з цим можна буде битися. Давай я тільки 1000 досвіду, напевно, візьму для початку, і на них одразу влітаю на наступний крок, забираємо копальню. Другий герой в мене хто? Ерій, першого левелу. Що він тут буде робити? Він буде допомагати. Що будемо будувати? Будемо будувати данж, тому що данж принесе 500 золота в день. Хороше вкладання. Візьмемо, напевно, 8 кентавросів, візьмемо, напевно, ще 6 гарг чи ні. Я думаю, ні, гарги для контролю в мене будуть, але от кентавросів я передам головному герою. І що тут у нас, артефакти, давайте нагорі подивимося. Одразу нападати чи ні, я не знаю, та десь на цю позицію, бо ти так не встигаєш. Тусуєшся, Ері, будеш допомагати, підеш слід за головним героєм. Тут хочеться пробити, тому що червики швидкості, мешти, файні, меч потужний і артефакт. Але легіон я не знищу, потрібно або стрільців мати, або хорошого чаклуна в нашій пачці. Подивимось, Корлагон на наступний день нападає на пачку стрільців. Ну, вони вишукувалися тут, і їх очікує непересічна доля. Перетворитися на андедів, каже дракон Більбо, і дракон Більбо летить вперед і знищує першого стрільця, і другого так само. 40 скелетів. Я буду за кожен бій за Корлагона піднімати просто натовп скелетів, і це буде наша основа, напевно, в цій операції. Стрільці стріляють, але нічого не можуть зробити. 160 експи, 5 скелетів вже додаються до армії. Можна одразу захопити копальню. Що в нас по грошах? 3200. Давай, може, тут візьмемо... Може, ще героя винайняти одразу, слухайте. Але мені би ще побудувати. Кродо затусуватися бажає, або Веспер. Кродо має 9 кентаврів. Давайте його візьмемо за 2500. Це буде вкладання. 520 в мене лишається. Я можу ще побудувати криницю. Це збільшить мені приріст створінь. Окей, Кродо. Добрати горгулі, я думаю, того не потрібно. Ти, напевно, сюди на цю позицію одразу передаш просто кентаврсів, лишиш собі дві горгулі і підеш донизу. Підеш донизу, підеш, візьмеш собі досвід, а Ері буде допомагати Корлагону. Корлагон, що робити? Може не брати, можна взяти досвід насправді. Дивлячись, скільки випаде. Випадає 1500, це вже наступний левел. Давай беремо одразу естейти або скаутінг. Я думаю, візьму естейти. Будеш отримувати 100 золотих додаткових в королівство, але не встигаєш напасти на фермерів, тут не дуже це добре. Тут тоді що робити? Ерію, Ері, получається, тусується цілий крок і просто очікує. Бо мені потрібно Корлагоном битися, щоб він піднімав скелетів. Наступний день пішов, Ері просто простоює. Корлагон наступний день нападає на сотню фермерів, і вони насправді нічого не зможуть протидіяти, тому що в дракона 150 хп, 25 по 45 атака. Він летить одразу і нападає. Ой, в них ще дізмораль, слухайте, надзвичайно просто. Ну що, наш Більбо, супердракон, всіх знищив. 100 експи, 30 скелетів, в мене стає 75 скелетів. Ері, тепер ваша черга трошечки допомагати. Ері бере... артефакт передає, який підвищує успіх, передає його, передає пару горгуль, одну, напевно, собі лишає. І 26 кентаврсів, як це все вистроїти тепер грамотно? Давайте, може, скелетів десь
На цю позицію дракон по центру буде летіти. І вже успіх в мене підвищений. Некроманти в армії завжди додають мінус до моралі, але оскільки є базове лідерство, то Корлагон получає, по суті, нейтральну мораль, плюс-мінус нормально, можна далі тусуватися. Далі нас очікують пізанти, ще одна сотня, і нападаємо на них просто негайно, і подивимося, що скільки ще скелетів ми зможемо підняти для нашої армії, кричить темний лицар. Корлагон, тут сидимо, тут можна постріляти спокійно, тут можна полетіти напасти. Пізанти пробують чинити опір, але нічого в них не вийде. 26 кентаврів, це в мене демедж, виходить в них один по два, здається. Ще 30 скелетів, в мене вже сотні скелетів. І далі нас очікує Тронко Фарчерс. Оце велика достатньо пачка. Можна буде відлетіти від них. Головне не втратити дракона, мені здається. Ерій, сюди. Одразу захопити 5 ртуті, 500 золота, підхопити артефакт, напевно, бо Корлагону треба просуватися вже. Ну, зараз важка бійка буде. Важка бійка, скелети. Скелетів ділити чи ні? Скелети не дійдуть, слухай, в тебе магії немає, тому що було би прискорення якесь. 20 мани, 2 ноулич, 5 атака, не знаю, можна гургуль поділити. Просто нападаєш, я думаю, ми цим впораємося. Тут артефакт хороший, хотілося би забрати. Ой-ой-ой, 20 рейнджерів, це буде важка бійка насправді, що робити? Значить, я не знаю, тут з атакою, напевно, летіти, ти знищиш взагалі нікого. Тут ти знищиш так само нікого, просто летиш, контролюєш цю позицію, получаєш, звісно, вже одна горгуля лишається. Кого атакувати? 3 по 7, 4 по 8. 3 по 7 або 4 по 8. Ну, 3 по 7, мені здається, ліпше. Ні, атакуєш центрального, бо він проблематичний. Тут скелети підуть, і тут дракони летять на цю позицію, напевно. Головне не втратити дракона, це ключовий успіх операції має бути. В дракона лишається 99 хп, горгуля все ще стоїть, але на наступний крок вона падає і скелети не доходять. Це наша проблема основна. Горгуля просто падає. Значить, але рейнджери не походили, можна їх пробувати добивати з успіхом. Стріляє наш кентавр Джеремі, і скелети йдуть вперед до бою. Значить, цих лишилося 5, ці вже не представляють небезпеки. Тут 20, 25 або 20 і 20. Перелітаю там, де 20 і 20. Стріляють по скелетах, скелети будуть приймати вогонь на себе. Нормально. Значить, що тут робити? Як швидше і оперативніше стріляти? 3 по 7. 4 по 5, оцих можна позбутися. Або рейнджерів, бо рейнджери наступні ходять. Рейнджерів позбавляємося, а тут скелети залітають, просто 20 стрільців одразу знищують. Дракона, 74 хп, нормально. Розконтролено, каже дракон. І тут ще постріл. І скелети тут сидять, а дракон добиває стрільців. Нормально, 1000 XP, я втратив, щоправда, 13 скелетів, 2 гарги, але я піднімаю 30 скелетів. Стрілянина або мудрість? Я не знаю, мудрість непогано, але в тебе ти слабий будеш мах, насправді. Дефенс, стрілянина, стрілянина дасть тобі 10% ренджу і демедж. Можна взяти стрілянину, чим би ні. Далі, нас очікує багато рейнджерів і Zounds of Peasants. Це більше сотні. Оце. Нападаю одразу і будемо там дивитися. Ері потім забере артефакт, це, по-моєму, захист від якогось гіпнозу, він мені сильно не потрібен, насправді, цей артефакт, але най буде. Якщо ми будемо змішувати армії. 1000 досвіду, виловлюєш, не знаю, балістику візьми, базову кроду і забери ресурси на півдні. Що будуємо? Будуємо Waterfall. Чому? Тому що приріст кентаврів. Напевно, з усіх фракцій, які існують в других героях, це єдиний замок чорнокнижника, в якому цю будівлю, яка збільшує приріст основних створін, нормально, тому що кентаври хороший юніт, вони average мають швидкість, вони не сильний демедж наносять, але якщо їх забрати багато, то можна класно затусуватися. Легіон я не шотну, тому що це більше тисячі, мені не вистачить сил, але от перлину хотілося б забрати. Значить, тут Корлагон вривається стрімко і рішуче. Не має бути проблем, головне, щоб мені кентаврів не знищили. Кентаври стріляють одразу, їх, до речі, стріляють по кентаврах, негідники. Скелети йдуть в атаку. Що ти будеш робити? Летиш сюди, нападаєш ось так. Ну і кентаврів мені зносять. Та я не маю тут нічого, що протидіяти. Кентаврів треба було тоді передавати.
Тут же стріляють по скелетах. Втратив я тут багато. 14 кентаврів насправді. 8 скелетів підняв. Нападаю одразу на наступних рейнджерів тільки через сірку. Сірка в мене буде ключовий ресурс. Ці рейнджери хочуть приєднатися до нас. Беремо, звісно, 22 рейнджери і... Заунс в Пізанс, можна одразу нападати, або забрати копальню. Нападаємо, то Ері все позбирає копальні, Корлегону треба просуватися. Велика делегація нас очікує, 167 по одному, то значить можна висувати скелетів, і тут треба стріляти по нижнім. Нам пощастило, що 22 рейнджери приєдналися, але кентаври вже по суті не працюють, бо достатньо слабо вони будуть бити. Значить рейнджери зато роблять все, що треба. Що, ну тут можна нападати спокійно. Опа! Піднімаю 150 скелетів. Балістика або пасфайдинг. Балістику беремо, Корлагон. Ері, ваша задача. Плюєм на цей артефакт. Задача зараз забрати... Забрати сірку. Перевірити, яке тут закляття, або забрати брюліки, це четвертий день. Перевірити закляття, може Корлагона повернути, там місто є, або Корлагону просуватися. Не знаю, що тут... Ні, я думаю, важливо забрати ресурси. Кроду чим займається? Кроду забирає 1000 золота, забирає кристали. Забирає дерево. Тут, до речі, море є, і мені треба будувати шіп'ярд. Це вартує 20 дерева, я не знаю, чи ми назбираємо стільки. Бо тартака я на мапі не бачу наразі. Що в нас? А побудові мені потрібні брюліки, щоб мейс побудувати, і 10 сірки, щоб свамп побудувати, і, власне, 20 сірки і 30 кристалів, щоб побудувати зелену вежу. Хоче затусуватися в нас Луна, і ми візьмемо насправді. Чому? Тому що вона зможе плавати, але це потім, коли побудуємо порт. Значить, Кроду, ваша задача дістати дерево. А за деревом дерево, кричить Кроду. Ері, що робить? Ще на крок вперед просувається, і в нас завершується четвертий день, і я нічого не будую у нього. Просто нічого. Бо мені тут... А, статую треба якось побудувати. Наступний день камінці з'являться, то ми побудуємо статую. Пішло. Тут вже рух пішов, кричить Корлагон. Забирає дерево, забирає досвід. Забирає ще досвід. 380 бере базову дипломатію. Ну, непогано зможе приєднувати юніти. Тут забереш дорогоцінні камені, йде вперед. Дипломатія дає змогу приєднувати юніти за гроші. Значить, я тоді беру статую одразу. 1250 і 5, але 250 золота в день. У мене 5300-200, і зараз ми подивимося огляд королівства. Я отримую в день 1850. В принципі, непогано. Ері, ваша задача. Сад леприконів, 500 золота, нормально. Тут можна винайняти... На халяву стрільців 15. І тут забрати, напевно, досвід. Може, щось виловиш добре. 1000 досвіду. Дипломатія, містицизм. Містицизм бережем. Тобі дипломатія не потрібна. Легіон пізантів ти не здолаєш. І, напевно, просто збираєш ресурси, які тут є. Ось так. Ви що скажете, Кроду? Ви збираєте ще дерево, і в мене дерева 16. Цього не вистачає. А тут 4 каменю випадає. Тут ще є трішечки сірки. Тут в нас lots of rangers. Тут можна винайняти пізантів так само. А тут в нас 1500 золота ще. Ну, я навіть не знаю. Якщо ти тут набереш, дивлячись, скільки ти набереш стрільців, lots, багато можна. Якби була пачка, то я думаю, з двома горгулями, і що можна взяти ось так пізантів, можна було би щось протидіяти. Оранжевий герой збирає ресурси, які мали би належати мені. Корлагон отримає ще 1000 досвіду, забирає дерево. 9. І я будую на цей крок шіп'ярд за 2000. Чекай. Так, будую. Будую. Але не поспішаю. Корлагон, що там твоя дипломатія? Я тут бачу, що трейдинг-пост. Нападаєш на lots of rangers. І вони хочуть приєднатися. Тут навіть... Це не дипломатія. Це спрацьовує, тому що армія в мене велика. І в мене 44 стрільці. Ну все. Винаймаємо Луну. Вона що робить? Вона просто ділить, напевно, собі своїх фейрі і... А, треба є... Це погано я винайняв, тому що мені тепер вже треба ще дерево, щоб побудувати корабель. 5 штук. Вимінювати нема з чого. Брюліки не маю права використовувати. Ну, хіба що сірку. Сірку так само не маю права. Я так не виміняю 8-7, напевно. Треба ще дерево дістати. Ері, ваша задача. Ері каже, тут тільки гроші. Я не знаю, що вам сказати. Мілорд забирає ще гроші, 2000. Давай сюди забереш копальні, ще золото забереш. Треба швидше рухатися.
Ну тут що вам сказати, Кроду? Я не знаю, можна спробувати влетіти, тому що тут це буде ще гроші. У вас є курса, там їх багато, слухайте, можемо не знищити. Попробуй, набери фермерів, 35. Набери, будь ласка, мені стрільців, 11. Цього не вистачить тобі, щоб перемогти. 11 стрільців на Lots of Rangers. Дві горгулі полетять, раз-два. Ну, можна спробувати, насправді. Давайте зробимо сейф на батл. В тебе є закляття базове, це курса. Ну, але я не впевнений в успіху операції, тому що достатньо мало стрільців. А то рейнджери. Спробуй, чом би ні. Кроду, забереш, розміняєшся. Погано стоять пізанти, вони не дійдуть. Значить, тут що робимо? Тут, по-перше, робимо курсу. Летиш сюди. Тут летиш сюди. Один буде стріляти. Горгулів витримають. Ну, не знаю, не дуже багато. Стріляємо сюди. І я їх не знищу, двоє лишається, навіть під курсою. Да, горгулі тут сильно не витримають. Курса пішла наступна сюди. Фермери не дійдуть. Якщо ти атакуєш, то скільки ти зносиш? Одного, нормально. Відповідь все одно отримаєш. Значить, тут нуль, тут ти... Два по три наносиш, ну давай, наносить цей демедж. Одна горгуля падає. Ні, тут ми не виграємо ніяк, тому що їх дуже багато. Якби рейнджерів було більше, то так, можна було б щось протидіяти. Тут можна одразу тікати. Тут ми не якихось досягнень тут не отримаємо. Просто Крода програє на цій пачці. Тут треба завантажити гру, напевно, тому що не дуже вигідно. Кроду розмінявся. Ну, йде, напевно, нагору об'єднаємо стрільців з Ерієм, і він зможе щось далі робити. Вам що робити корисного? Поки ми дістаємо дерево, можете забрати 1000 досвіду ще собі. Щось подумати. Далі. Ну, шостий день пішов, не всі походили, Корлегон ще не походив. Корлегон, що тобі робити? Купальні сірки забрати або ресурси? Можна дерево тут забрати. Дерево, може, тут випаде. Ну, мені нема на що витрачати ресурси. Да, забери кристали. Забереш купальні сірки. Це для нас дуже важливий ресурс. Рух повним ходом іде, вони збирають мої ресурси, кричить Корлегон. Мені це не подобається. Сірка в день отримаєш. Значить, міняти ресурси заради корабля. Я думаю, ми знайдемо ще дерево. Ти просто тут нападаєш на наступну делегацію пізантів, яких так само багатенько достатньо, але в мене вже є стрільці, і зі стрільцями тут не буде проблем. Значить, тут сидимо, тут чекаємо летіти, тут стріляємо рейнджери одразу. Рейнджерів можна поділити для таких операцій. Тут посидимо, тут постріляємо, вони йдуть, а тут нападаємо. О, мені ще не вистачає демеджу, насправді, в дракона, щоб знищити таку пачку, але я піднімаю ще 150 скелетів, в мене їх стає вже 400. Вестфайдінг або віздом? Віздом, звісно, мудрість. Закляття вивчаєш. Блайнд, дуже добре, супроти стрільців, тут 6 брюліків забираєш. Можна тут пробити арчерів, можна напасти на місто, можна йти вперед. Я думаю, Тронк оф Арчерс, треба йти вперед, слухайте. Можна витрачати ману, тому що тут можна буде ще підняти її запас в криниці, і амброзія треба буде шопнути, в якого пачка-пачка. Окей, тут навіть може дипломатія спрацювати, не знаю, чи нам воно потрібно. Значить, тут ви чим займалися? Забираєте копальню або золото? За золотом спочатку. Ері, потім якось об'єднаємо армію, щось будемо думати. Кроду чим займається? Ну, Кроду можна, насправді, десь тут можна буде пробити і його запустити на цю територію. Він несе 11 стрільців, 35, не знаю, Кроду, наразі на цю позицію, на оцю. Бо тут ти копальню не відхоплюєш. Можна взяти підкріплення якесь. Луна, 1000 досвіду попрошу, виловлюєш лідерство, ну, я не знаю, най буде. І в замок, бо ти будеш герой, який буде плавати в мене по плану. Що будуємо? Майзус, вамп... Сьомий день, що нам більш потрібно? Нам потрібні тільки дракони. Я будую Майзу, в мене починають прирощуватися мінотаври. Хороший юніт, так, але це все треба підкріплення для Корлегона піднести. Кроду ще має один крок, ну не знаю, десь на цю позицію йде. І ми завершуємо перший тиждень. Там ще жовтий бігає, подивіться, оранжевий тут дуже рішуче. Це і... Тиждень кентавра! Кентаври, популяція плюс 5. Нарешті нам щастить, 23 кентаври.
забираю. Це дуже хороше підкріплення, його вартувало би донести, насправді, до Корлагона. Корлагон на цей крок нападає на величезну пачку стрільців. І що буде робити? Блайнд сюди. Постріл пішов. 400 скелетів треба було ділити, звісно. Дракони летять. Напевно, сюди. Треба було стрільців ділити. Рейнджерів. А хоча вони зараз шотують пачку. Стріляти будуть по драконах. Нормально, ми тут впораємося. Чекай, наступний крок. Значить, мої скелети, ми ще один блайнд повісимо. На оцих, напевно. 400 скелетів йдуть вперед. Драконуси. Скільки хп лишається? 82. Їх би не втратити. Нападаєш сюди. Тут стріляємо. Цих не шотнеш, да? Ну, напевно, оцих. І тут зараз розберемося з проблемами. Ці готові. Тут 428 скелетів нападають на 34 рейнджери. Їх просто шотують за один крок. Тут гасимо так. Тут стріляємось так. Все, шикарно. Блайнд, потужне закляття. Ще 52 скелети приєднуються до нашої армії. В криниці відновлює ману одразу. О, тут багато рейнджерів, артефакт і там тартак. Мені сюди треба, щоб дерево дістати. Давай через фонтан. Сюди, напевно, цього героя ігноруємо. Ну, тут багато варіацій. Тут, я думаю, артефакти тартак більш мені важливо. Тут пробити можна тронку фарчерс, насправді. Щоб запустити другого героя, тут ще зібрати. Не знаю, багато опцій. Ерій чим займається наразі? Ерій... Бачить, що ще тут можна було діяльність надзвичайно розвести, але захоплюю наразі копальню кристалів, це мені більш важливо. Кродо сидить, він не проб'є тронку фарчерс, він може передати підкріплення насправді. Це непоганий крок би був. Тобто треба якось вишикуватися тут. Луна на позицію, так само може передати підкріплення. Що в нас по дереву? 5, слухайте, не дуже добре. Якось би його дістати. Та як ти його дістанеш тут, а? Млин відвідати, це Ерій може відвідати млин на наступний крок. Тобто Луна поки що може чим зайнятися, просто викупити підкріплення кентаврусів. Вони будуть ходити перші, якщо їх поділити, але сотня під курсою, то треба якісь закляття тобі, да? В тебе дві горгулі, 11, ти сам зможеш тут пробитися кроду, тому наразі... Сидиш та слухаєш сиді з фантазійною музикою, напевно, на якусь цю позицію займаюся. Можеш ще тут пізантів винайняти? Вони будуть як м'єсо. Ну, м'єсо то м'єсо. Далі, я будую. Роксана Некроманша і до нас некроманти прийшли, Сандро. Некромантів брати, скелетів підняти, немає зиску. Сумам будую. І все. Можна винайняти, насправді, якісь інших юнітів. Тобто, ну, можна гарк взяти для контролю, от ще є кондори. Ці дуже повільні, але потужні достатньо. Вони можуть бути непоганими танками супроти стрільців. До речі, на мапі, я так подивлюся, тут дуже багато рейнджерів в основному, в основі. Рейнджери, стрільці. А супроти нас, судячи з усього, лицарів взагалі, тому що, судячи по його... армії. Корлагон, цей крок нападає сюди. Ці тікають, але ми їх не відпускаємо, тому що їх мало. Що ми робимо? Ми просто їх починаємо розстрелювати. Стріляють по дракону, нормально. Скелети йдуть в бій. Дракон тут витримає все. Дракон летить вперед. Тут можна було стрільців поділити, насправді, щоб швидше це зробити. Овердемич іде. Притому не хотів я їх ділити, тому що... Є вірогідність, що хтось приєднається, або дипломатія спрацює. А хоча можу ділити, бо в мене ж цей стяг стрільців той самий. Да, да, можна поділити по 22. Ще 10 скелетів. Дипломатія Advanced. Давай. 22. Швидкість в них не дуже average. Ну, їх можна нагору, до речі, поставити. Тільки їх треба якось так розділити. По центру 490 скелетів. Нормально. Артефакт. Бачите, якихось граю орків, але кажете, що для нас орки? 490 скелетів їх на палю просто садять і нормально. Забирають тартак, дерево піде, і значить через пару днів ми зможемо побудувати корабель. Ще 1000 досвіду, давай десь сюди затусуємося. Ерій чим займається? Ерій пробує збирати залишки ресурсів, які тут є. Бачить, що можу ще зібрати тут стрільців.
І непогано тут затусуватися. Далі, Кроду чим займався? Ну, Кроду набирає пізантів. Скільки? 70. Ну, я не знаю, тронку фарчерс ти не приб'єш. Не приб'єш. Лоцов цих, от, які знизу були. Тут, значить, я ще хотів Малин відвідати. Тут дуже багато опцій. Луна затусовується. Корабель. Що по кораблю? По кораблю... 10 дерева потрібно, тобто це через 3 дні ми зможемо побудувати корабель. 1000 золота, Луна попливе. Наразі вона може принести підкріплення, допоки в мене є бабло. А я сильно не знаю навіть, що яке підкріплення приносить. Якісь гаргулі просто. Вони дешеві, тому що Луна принесла підкріплення, тільки треба на цю позицію якось його висувати. Але до Корлагона це я не знаю, як доставити це підкріплення. Через хлопців хіба що на горі. Тут придеться битися або тут, ліпше битися знизу. Ну, будемо пробиватися там пробувати. Що будувати? Я нічого не будую. Гілда мені тут не потрібна, бо гілда потрібна для основного героя. Другий день, другого тижня. Хто ще не походив? Кродо. Кродо, затусовуєшся вниз, донизу, і будеш пробиватися, пробувати через сотню стрільців. Тут вже жовтий бігає, господи. А цей збирає артефакти, але не забирає копальню. Тут в нас Аламар, декілька кентаврів і декілька цих. В нього пізантів, тут в нас що? Можна дістати ресурси? Ні, можна йти вперед просто. Значить, ой, тут вже герой супротивника, в якого непогана армія змішана. Цабу варвар, атакуючий герой. Стрільців майже немає, ми його зараз шотнемо. Я думаю, він втіче, тому що злякається. Ви чим займалися? Що нам в пріоритеті? В пріоритеті стрільців найняти, або в пріоритеті сюди. Тут ще копальня, 2000 золота, тут ще млин, господи ти боже мій, давай на млин. А його боронить хтось? Боронять такі стрільці. Новлич, треба тобі підвищувати? Ні, тобі треба якось сюди заскочити. Об'єднати ці всі армії. І принести підкріплення Корлагону, або... Скільки там в тебе тих стрільців, Ерій? 15. Значить, тобі треба сюди через артефакт. Ти тут не встигаєш, насправді. Кроду чим займається? Кроду на цю позицію. І що в мене? 23 кентаврі і шефеючок передаш. Давай, в лісі ви зустрінетеся. У вас буде таємний пакт заключено в лісі. Ви сюди, будь ласка. Наш таємний пакт, каже Луна. Я передаю вам, мілорд. 20, 14 гарг, по-перше. По-друге, 23 кентаври. Фермери це м'ясо. Ну і фейрі полетять. Мораль погана. Тоді фейрі не полетять. Цих треба, ну це чисто м'ясо. Так змішувати. Ці з одного замку. Не треба з поганою моралью нападати, каже Луна. Але контрольну фейрі одну можна дати. Ну але мораль буде дизмораль. Якщо спрацює на стрільців, то це погано. Я навіть, до речі, не впевнений, не будемо ми так робити. Не будемо ми робити дізмораль, ми ліпше поділимо гарг. Якось так. Ну, Кроду, давайте. Тут, якщо пробиваєтеся, то дуже добре, тому що зможете відвідати Оракул, забрати ресурси і якось кентаврів Корлегону передати, хоча це не дуже нам і потрібно. Луна тусується на позицію, тому що їй пора буде відправлятися в море. Вона з навігацією, окей. Секунду. Цей не напав, забоявся. І ще один вискокує. Продовжую. Значить так, хто тут у нас? Рубі. Потужна армія достатньо. Давайте, може спрацює дипломатія в нас і приєднається хоч хтось від неї. Ніхто не приєднується, 24 стрільці. Їх би, а вона їх ще поділила, ще заблесила. Помилка. Чому? Тому що ми беремо. Їх сліпимо. На наступний крок ці не ходять. Цих стріляємо так. Тут 490 скелетів, хлопці. Вам придеться тут трішечки щось думати. Ну, але захист у них достатньо потужний. Драконус. Драконус летить. 2 по 4. 2 по 3. 2 по 4 давай. Ой-ой-ой, яке потужне закляття, але він же чарівник, він не міг багато знести. 98 хп лишається. Застрелиш? Напевно, ні. Напевно, ось так. Тут ось так. А тут... я би не стріляв зараз.
А от наступний крок. Ще один блайнд. Долітаєш. Гамселиш, і він тікає. 590 XP. Не треба було летіти. Ну, 22 на цей я би і так їх не знищив. Піднімаю 11 скелетів, Рубі готова. Трішечки собі мани відновлюю і бачу їх палац, на який нападаю на наступний крок. Нормально. Далі. Ері. Треба тут подумати насправді. Тут є копальня, тут є декілька млинів, тут є місто, яке, можливо, можна захопити. Я тут не впевнений в наших силах просто, розумієте? Їх би об'єднати насправді ліпше, Ерій. Цих стрільців. Січових. Ну, берете млин, як мінімум. Потім берете золото. Пірічко дипломата. Хороший артефакт для Корлагона. Його треба якось принести. Корлагону. Кродо. Значить, ну пробує сюди нападати. Тут тільки робимо сейв, тому що це може бути небезпечно і достатньо бійка. Сотню. Ну, можна не шотнути тут. Якщо шотнеш, то окей. Будуть. О, ні, ми тут не виграємо ніяк просто. Ми тут ніяк не виграємо. Давайте курсу, напевно, на оцих. Одразу. Тут з нападом летіти. Я 1-2 знищу. Напевно, сюди летиш. Залежить все від того, кого вони будуть атакувати. Чи готовий я витратити все, що в мене є? 70, він пізантів одразу шотнув. Я тут не перемагаю, мені сили стрільців не вистачить. Кродо, на жаль, тут ти нічого не зробиш. Тобто сюди навіть курсу 4 гарги лишається. Треба було більш сильну армію сюди брати, щоб щось перемагати. 80 пізантів лягло одразу. Цих 14 лишаються, починають стріляти по стрільцях. Ні, Кродо, тут можна спокійно втікати. Бо він тут нічого не зробить. Значить, а що тоді робити? Що тоді робити тобі? Ну тобі якось треба перегруповуватися нагору, от якось об'єднувати, може, місто якесь захоплювати. 5 кроків ти будеш це робити, або брати сильну якусь армію, або чекати на драконів. Ну, не знаю, забери артефакти, там нагорі будете займатися. Оце би пробити, але тут легіон їх, 23, 11. А, можна об'єднати. Стрільців 15, 23 і спробувати легіон пізантів шотнути. Це можна зробити. Під курсою побудувати цю, да, це буде непоганий крок. Луна чим займається? Луна хоче дуже сильно пливсти і тусуватися, але треба ще її один день почекати. Тут в мене грифонів накопичилося і змійки. Але легіон стрільців, легіон пізантів це важко буде достатньо взяти. З нього, розумієте, дуже можна багато підняти скелетів. Тобто це більш ключовий момент такий. Добре, наразі ми просто робимо день. Тут жовтий бігає. І тут оранжевий бігає, нічого не може зробити. Там місто я бачив, і тут ще один скокає, забирає тартак мені. Я нападаю на замок, на замку нічого немає. Мені тут, в принципі, навіть підкріплення не треба, бо 501 скелет це вже така потужна армія, що... Що все. Їх вже 601, каже Корлагон. Що ви тут побудували? Lightning Bolt, Cold Ray, непогано. Bless. Стрільців не можу винайняти. Корлагон, заскокуєш до замку, вивчаєш закляття. Що? Ферма, статуя, Fortification. Тобі треба просуватися далі. Насправді. Тому ти виходиш на дорогу і будеш дивитися. Що ми тут винаймаємо, напевно, Роксану. Яка приносить в армію ще 9 скелетів? Ні, скелетів так не можна. Це тут би взяти щось більш швидке. Зомбі вона лишає, одного скелета так само вона лишає. Приносить 8 скелетів в нашу армію, непереможну. Ось так. Відвідує обсерваторію і побачить, чим нам тут займатися. Займатися тут є чим? Насправді, ох, тут артефакти, баліста, тут нас... сові знань, вовки, тут архімаги. Є що робити, Корлагон, оцих скільки? Легіон, от на цих вже можна нападати, я думаю, Корлагон. Забрати арти, можна почати з цих. Їх тут лоц, вони можуть приєднатися за допомогою дипломатії. Давайте звідси розпочнеш, тут можна закляття ще вивчити. За 6 тисяч ми приєднаємо 17, це дуже дорого. Але я приєднаю, чому би ні. 39, тому що в цьому палаці ми зможемо цих стрільців винайняти побільше. Чим я тут займався? Я навіть не знаю, що тут робити. Тут треба об'єднати армію, я хотів інший легіон той знищити, так? Спробувати.
Тобі тоді Blind треба вивчити. Але ти витратиш багато часу на це. Але закляття потрібне. Ну тут на замок можна буде напасти, подивитися, що там є. О. Кродо тоді чим займається? Ну, Кродо забирає артефакт. Окей. Мало стрільців, слухайте, щоб легіон знищити. Ну, але ми спробуємо. Луна сидить. Дерева мені не вистачає. Значить, Ерій має ще відвідати, підняти мені одиничку дерева, бо Луні нема що робити. А тут чим займемося? Тут просто заберемо копальню. Тут можна ще буде рейнджерів знищити. Ну, Корлагон, напевно, якось... Тут ще місто є, до речі, може сюди. Тут можна не поспішати і оранжевого ще добити. Нормально, ми тут впораємося. Тобто, день пішов наступний. Рух так само йде, я так бачу. Не рухаються. Він на місто, до речі, не напав. Тут мені не подобається, що він тартак мені забрав. Роксана. Сюди так. Значить, тут що робити? Відчиняти? Не відчиняти, навіть не знаю. Час витрачати на це місто, бігти. Тут копальня нам, лабораторія алхіміка мені сильно не потрібна. Заунс оф Пізанс. Тут можна нападати спокійно, підняти ще якусь низку скелетів. Армія більш ніж пристойна, в мене багато стрільців, ні, взагалі проблем немає. Ці лягають, 519 скелетів. Так само готові до битви. Кентаври мені, по суті, навіть не потрібні. А тут я навіть нападаю. Їх лишається 48, і все, і вони лягають. 172 скелети приєднуються до моєї армії, я тут ще відвідаю. Dragon Slayer закляття. Непогано. Тут що? Тут у нас... Амброзі, ну пачка в нього стрільців, то не сильно потрібен цей герой, а отут можна пробити, взяти досвід ще додатковий. Ви що робите? Ви берете, вивчаєте Blind і спробуєте напасти на місто. Подивитися, що тут є. О, тут слухайте, важко. Тут дуже важко. Я не знаю, ми тут ніяк не впораємося, напевно, тому що Блайнд, якщо йде сюди... Ні, тут навіть Корлагон би не впорався, коли він тут проходив. Ми тут просто лягаємо. Корлагон з Блайндом, хоча 1, 2, 3 з 200 пізантів. Пізанти мають 1-1-1. Вони дракона шотають зараз. Не дивлячись на захист навіть Корлагона, тут навіть би Корлагон не впорався. Значить, сюди ми не ліземо просто. Ми потім їх позахоплюємо, ці міста додаткові. Місто дає, по-моєму, 150 золота на цей, на день. Але з Блайндом ти можеш спробувати знищити легіон цих пізантів. Там знизу забрати потужні артефакти. Правда, Кродо? Правда. Тільки Кродо тоді тобі принесе підкріплення більш потужне, більш серйозне. А, мені... Блін, Ері, ти не те зробив. Тобі треба було тут трейдинг-пост відвідати, тому що в мене немає досі дерева. І це проблема. Але ця проблема буде вирішена на наступний крок, тому що Роксана тут забирає дерево і тут ще зможе трішечки найняти більше стрільців Кроду, тому просто тусується, і він дійсно буде приносити підкріплення, і хтось з них або Ері, або Кроду, тут третій левел, тут в мене другий левел, Ері буде нападати на легіон пізантів. Окей, що нам будувати? Нам треба накопичити багато каменів і сірки. Або побудувати гілду. Я думаю, камені та сірка більш пріоритетна ціль. Раз, два і 9 каменів. Це можна навіть на трейдинг-пост виміняти їх. Щоб просто приріст драконів пішов. Це більш вигідно, тому Арій ще затримається і виміняє їх на наступний день. Наразі робимо крок просто і все. І в нас другий тиждень майже завершено. Так, тут ще герої бігають, тут ще хтось бігає. Ну, він забирає копальні, він буде пробувати забрати місто, напевно, тому що він інакше відлітає, той Амброзій. Я нападаю на стрільців. Скільки? От гроші я не витрачаю, бо мені ще потрібно на драконятню. Вони обурилися, нападають, але їм тут кінець просто. Нічого вони не зроблять, тому що перші відпочивають, добивають мені кентаврів, ну, що поробиш. Ці відпочивають. Кентаври в мене лягають, нічого. Ми піднімемо з них так само скелетів. Причому орди, тут скелети пішли. Головне, щоб по стрільцях не стріляли, а вони не встигнуть. Втрачаю 12 кентаврів, піднімаю 9 скелетів, беру експертну дипломатію, напевно, або ні, або вже арчері брати. Арчері беру. Брати артефакт, я думаю, так. Можна взяти золото, значить, скільки в нас? 900, скільки нам потрібно? 8200, а мені не вистачить, слухайте, так як треба. Сірка.
19 треба, ну і 5 каменю. Я думаю, на все нам вистачить. Значить, сірку ми міняємо на брюліки одну раз. Ні-ні, ніяких гіфтів. Ніяких гіфтів. 1 до 5. Камені ми міняємо на кристали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішло. Інше в бабки. 9400. І цього не вистачає. Корлагон. Мусиш взяти ще 2000. Мені не вистачить. 15 тисяч потрібно. 30, 20, 15 тисяч. А що я ще можу виміняти? Кристали і одиничку дерева, так? А мені ще треба ж побудувати корабель на цей крок. Щоб Луна могла сідати в нього. Правда, Луна? Луна каже, я сідаю, я в наступний крок принесу вам дерево і якісь ресурси тут. Але це сьомий день, в який хотілося би, каже Корлагон, побудувати все ж таки вежу. Якщо я навіть 2000 заберу, Ері, від вас залежить. Якщо ви зараз робите 2000 тут, то в принципі побудуємо. Як ні, то ні. Значить, вимінюємо так. Вимінюємо так. Скільки? 10 тисяч. Ні, ми не будуємо драконятню. А Корлагон тим більше цей чотирихлисник не забирає. Ну і ще забираю оцей артефакт. Але треба з костяним драконом битися. Будемо битися. Значить, стрільцям капець, судячи з усього. Але в мене 700 скелетів. Хто буде ходити перший? Ми ходимо перші. Я би знав, то... А, ми його знищуємо. Ще одного скелета піднімаю. Medal of Destination. Це хороша медаль? Increase мораль. У мене мораль стає... плюс один, мінус один. Нормально, дуже добре. Все, тут ми завершили нашу експедицію. Можна повернутися до замку зі стрільцями, їх загрейдити тут. І просуватися далі. Значить, тут ігноруємо, напевно, Цабу. Він сам відлітає. Мені треба десь сюди пробиватися до цього легіону пізантів. Значить, тут ти відвідував, тут ти відвідаєш на наступний тиждень, ще якісь ресурси забереш. Кроду чим займається? Кроду просто накопичує армію. Просто накопичу армію на наступний тиждень. Ну, на жаль, не побудував я драконів, ну що я пороблю? Ці не потрібні, по суті, мені. Ці як додаткові, сильно вони скільки? 2 по 3 демеджу нанесуть, двадцятку знесуть. Ну, не знаю. Ми наступний тиждень або будуємо вежу, і беремо одного дракона, який супроти легіону сильно не допоможе. Подивимось, власне. Тут що? Тут беремо просто, винаймаємо двох. Це не сильне підкріплення, можна ще зачекати наступний тиждень і принести підкріплення, якось так буде. Окей, Джоні, значить, пішов сьомий день чи ні? Пішов. Кродо там ще не доходив. Кродо походить потім. Значить, зелений ще приходить і він буде вже сюди просуватися. Оранжевий має забрати за пару днів місто внизу. Тиждень перукаря. І що? Зелений каже, ну що, готуйтеся, в мене тут титани, тому що потужні юніти. Корлагону треба дійсно готуватися. Корлагон. Група стрільців, 6 штук, він їх загрейдить, вони його сповільнюють, щоправда. Але нічого страшного. Треба буде зеленого зустріти і треба буде оці артефакти забрати. Пані Роксана каже, Корлагон, ви такий джентльмен, тому що ви ще молодий, так? Корлагон каже, джентльмен, сквайр, некромант. Забираєте ось так. Ні, навіть не так. Забираєте ось так, пані Роксана, і Корлагону переходити шлях, але загрейдити йому юніти. Ері чим займався? Ері відвідує... Ері не поспішає, тому що ми тут... А що я не можу? А мені не вистачає бабла. Ну зараз інша пані Луна буде тим займатися. Пані Луна. 5 дерева, відбиваємо 5 дерева за корабель і за шіп'ярд. Тут 10 дерева, 500 золота, мало. Мало, пані Луна, але що поробиш? Тут нічого не знаходить. 1500 золота. Все одно цього не вистачає. 15800. Цього вистачає. Зелена вежа пішла. І тепер треба думати, або зелені дракони, або грейд на червоних. Грейд на червоних вартує 10 сірки, 5 каменю. Більше мені ресурсів не потрібно, хіба що гілду побудувати. В принципі, дерево Роксана дістане, тому що тут ще є. Тому Ерій спокійно відвідає вітряк і буде нападати, пробувати на легіон стрільців, потім забере драконів, потім тут ще щось буде захоплювати, тут ще легіон і так далі. Кродо чим займається? От Кродо просто простой, в нього якийсь відбувається, ну але що поробиш? Кродо тут тому що не пробуває ніяк.
Він може зараз дійсно закупити армію, що знизу алхімічну лабораторію забрати, але сенсу в цьому немає. Тут дуже багато героїв супротивника, ми їх ігноруємо. Вони мали би, до речі, об'єднати армію, захопити якось собі Йоксфорд, тому що інакше вони відлітають, ну, подивимось. Зелений рішуче просувається вперед, забирає ресурси, які тут є, і мені треба поспішати Корлагоном, але Корлагону хочеться забрати ще більше ресурсів. Рух на низу пішов дуже потужний. Пані Роксана до палацу, грейд стрільців, 1200, докупляє ще 10, 22 стрільці, передає Корлагону. Каже, містер Корлагон, 83 стрільці, 701 скелети, 1 дракон, Більбо. Все, тут я думаю, тут 8-9-3-3, шикарно в нас все. Пані Роксана, чим вам займатися? Вам треба забрати, напевно, копальню кристалів і не хвилюватися, бо Корлагон далі все розрулить. А, тут декілька титанів, не знаю, багато грифонів, тут, напевно... Одразу нападаю на легіон пізантів, забираю артефакти, потім тут і будемо битися. Або сюди, підвищити силу, забрати артефакт кільце, і не пам'ятаю, що робить. Я думаю, три артефакти більш пріоритетно, ніж один. Тому, тут в нас буде серйозна бійка, насправді. Що в нас? Блес, напевно, блес все ж таки підвищити якісь, майже 400 зносиш. Скелети йдуть одразу в атаку сюди. Без блесу зносиш, не дуже багато. Тут почекаємо трішечки біль, бо ваша черга ще не настала, бо їх багатенько тут насправді. Летить ще дві стріли, скелетони трішечки їх відманюють. Робити ще блес, я думаю, можна. Аби не гірше, як то кажуть. О, ще успіх. Ці лягають одразу. Тут сидимо, ще трішечки зачекати треба. Оцих 700. Тут скелетів можна було би поділити. Не хочу нападати ще. Можна тому, що спокійно тут ще почекати трішечки. От зараз можна вже діяти. Бо знесли би скелетів мені. Тут ось так, тут ось так. Все. Піднімаю 1176 скелетів. Естейти. Джентльмен, сквайр, некромант, лідер. Ще балісту забираєш, треба битися з циклопусом. Циклопусу капець просто, він навіть не дійде. В других героях циклопуси... Ні, він може дійти, до речі, небезпечно було. Піднімаю з нього одного скелета, забираю баліста. Баліста хороший артефакт, тому що дозволяє стріляти два рази. За крок, так? Це коли будемо замок брати. Окей. Ерій, чим ви займалися? Ви займалися дурньою всякою, ми хочемо вам зібрати армію, щоб ви спробували битися з легіоном пізантів. Луна чим займається? Луна трохи експедицію свою продовжує. Поступово. Десь пливе. Я не думаю, що на край мапи треба пливти десь нагору одразу. Кродо просто сидить. Слухає CD з фантазійною музикою. І Кроду думає, чухає потилицю, тому що 10 сірки, 5 каменю. Ми наберемо це, але, трейдинг-пост якийсь би відвідати. Чи був тут маркетплейс в нас? Витрачати дерево не хочу на це. Тобто два по дереву ми витратимо, все одно ми сильно не виміняємо. Тому нічого не робимо. Окей, зелений відступається. Зелений, напевно, побачив Корлагона. Зелений герой-чарівник, до речі, може бути сильний. І титани плюс. Корлагон спокійно забирає собі медальйончик якийсь і забирає собі сові знань надзвичайні. В Корлагона стає Knowledge 8 і Spell Power 7. Spell Power, і тут в нас Knowledge. Дуже хороші артефакти, сильні. Значить, далі. 1000 досвіду зайвою ніколи не буває. Скільки цих? Багато грифонів. Стрільців можна втратити, Корлагон. Це не хотілося би. Ділю скелетів. А вони перші будуть ходити? У мене average speed. Один цей. Та якось так, напевно. Тільки через цей. А, ці тікають. Не хочу битися з ними, не хочу стрільців витрачати. І що? І десь. А тут ще номади в нас. Номадів можна знищити, насправді. Номади нічого не зроблять. Їх там лоц, так. Тут силу підвищити, забрати артефакти і нагору вже нападати. Ерій, ваша задача. Не випендрюватися спокійно, виважено.
відвідати гільдію чарівників чи ні, чи через Блес зіграти. Тут треба грати через Блес. Кроду тому вам просто підносить підкріплення на наступний крок, на який ми ще не можемо собі дозволити Red Tower. А що ми можемо собі дозволити тут, щоб знищити цих селян? 41 кентавр, 11 стрільців. Я, слухайте, не впевнений в наших силах, чесно кажучи, що ми той легіон візьмемо. 16 грифонів, атака в них яка там? 3 по 5. Там, ну якщо їх там тисячі просто. Наша задача оцих злити. Я не знаю, впевненості мало, каже Кроду. Мало впевненості, ну Ерій попробує щось зробити. В Ерія нападу немає абсолютно. Пірічко дипломата є. Хороший артефакт. Його би в Корлегону якось передати. Місяць забирає тут ще ресурсів нам трішечки. 5 дерева. Далі бачить, що тут ресурси пливе до них одразу. Все. Пані Роксана займалася захопленням копалень. І спостереженням за нашими супротивниками. До речі, якби я сюди пішов Корлегоном, було б непогано, бо я би брюліки взяв і собі спілпавер підвищив. Ну що тут у нас? Тут у нас Цаби, який не може вирішити на Йоксфорд нападати, і з ним Амброзія, який набрав собі ще цих злодіїв в групу. Ну, най сидять, слухають CD з фантазійною музикою. Треба, мені вже на зеленого треба нападати. Вони навіть до свого палацу не повертаються, я не знаю чому, це помилка насправді. Тут що робимо? Тут треба ще одного героя, тут Роксана всім займається. Ці хочуть приєднатися. Треба мені номадів? У мене хороше лідерство, в принципі. Ні, не будемо їх приєднувати, вони обурюються і будуть нападати. Тут треба їх сліпанути, напевно, а вони перші ще ходять. Значить, 4 загони, раз, два, три. Четвертого я не знищую, значить одного ми сліпимо. Цих ми шотнули, тут скелети кажуть, хлопці, що це ви? Ми коників так само піднімемо. Тут дракон летить, 2 по 5 одразу атакує. Все, цей готовий, цих застрелили. 11 скелетів в нашу армію. Тартак брати? Ні, я хочу силу просто підвищити, я хочу взяти собі ще досвіду. 500. І я хочу, так, дійсно, тут підвищити силу. А от чи битися з чемпіонами? Пачка кавалерів. Оці можуть відступитися. Ну, в мене багато скелетів достатньо, пачка. Тут треба, напевно, Корлегон тобі, щоб з ними битися, зробити ось так. Бо вони не доходять, і ми скелетами це все розвалимо. Тільки так. Ерій, нарешті, готується до нападу на цю позицію. Ну і Кродо каже, ну що, готуйтеся, що взяти, насправді? Один дракон нічого не вирішить, ніяких задач. 16 грифонів або 6 гідр. Гідри впадуть там просто. Але 6 по 12, 7 тисяч в мене є. Гроші я би насправді не витрачав. Бо вони знадобляться на драконів. Давай спробуємо. 16, так. Так. Значить, 26 зношу і 41. Якщо хороші показники, то, в принципі, щось можна протидіяти. Це артефакт ще, ну, але нападу немає. Ну, тут сейв, звісно, бо я можу не втащити легіон. Давай, Ерій, пробуй. Мана є, ого, да, їх багатенько. Тут би навіть слоу пішло. Пішов перший блайнд. Наразі, напевно, сидиш, а ти стріляєш. І ти стріляєш. Ми тут не втащимо, мені так здається. Ну, вони повільні дійсно, але... Що, блайнд, в мене є мана, в принципі. Хух, блайнд, давай на оцього. Сидиш. Просто, щоб набоїв, щоб вистачило, оцього стріляти починаєш. Вони вже близько кричать, наші пізанти. Що поробиш? Тут нічого не поробиш, тут летиш сюди. Наступний крок, наступний блайнд. На оцих, напевно. Ой, вони доходять, слухайте, ми їх не знищимо. Ми їх тут не... Давайте ви їх пробуєте відманити. Я можу пересуватися кентаврами тут, хіба що. Просто сиди. Вони вже майже тут. Так. Ще один блайнд. Сюди. Не можна нападати, тут треба відступитися максимально. Сюди, тут так само треба відступитися максимально. Ні, ми тут не тащимо.
Ми тут явно не тащимо. 41 і горгулі в мене падають. Стрільці падають. Ні, ми тут не тащимо таку пачку. Тут потрібні дракони, щоб це затащити. Тут прийдеться зачекати, власне, тому що не інакше. Що тоді ти можеш Ері корисного зробити? З такою армією. Хіба що сюди десь нападати. Забрати копальню каменю і все. Я тому, що такі легіон, вони в кінці кінців дійдуть, бо в мене на блайнд не вистачить і сили дуже мало. Або якогось атакуючого героя винайняти. З пізантами не піде, або Рубі зі стрільцями з п'ятью. До речі, який в неї другий левел, о? Але в неї мани буде десятка. Вона ходила, вона якийсь чужий герой. Стейтс, лідершіп. Ні, я думаю, я тут не тащу просто. Ну, гілду побудувати, якісь закляття вивчити, не знаю. Кродо так само йде вперед, будете щось там, хлопці, бігати, думати. Луна каже, хлопці, розчаровуєте нас в цій операції. Тільки Корлагон в нас молодик. Корлагон каже, тому що в ролі Корлагона, молодого Корлагона, Джаред Лето в нас грає нині. Хлопці дійсно розчарували, всі понурилися, кажуть, ми маємо ще себе проявити. Ви проявите себе, я вірю у вас, каже некроманша. Наша тут, що в нас тут нікого немає. Тут нема тобі що робити, в принципі, можеш забрати якісь ресурси додаткові. І на цю позицію, тут треба орда в нього, слухайте, гоблінів. З тим треба щось думати. По ресурсах в мене все ще не вистачає. Треба якісь маркетплейси думати. Ці чомусь не відлітають, може в них ще місто є, оранжеві, не знаю. Корлагон продовжує напад свій. Буде битися, тому що, о, тут оці доходять. Не дуже добре. Не доходять, нормально. Лягли хлопці трошки відпочити, тут нападаємо так, тут нападаємо так, а тут цих треба знищити. Чому? Тому що, щоб вони мені не знищили стрільців, тому ми їх засліпимо. Перегрупуємося, і скелети кажуть, ми їх візьмемо в кільце. Нічого вам брати не будете, ми просто їх застрелимо. Ось так. 5 скелетів, забирають тільки артефакт, напевно. Кільце дорогоцінне, яке мені підвищує spell power на 9. У мене круті параметри вже, слухайте. Візьму ще experience, leadership, advanced. Дуже добре. І все, і тепер можна чинити напад вже на супротивника. Роксана, в неї тут буде задача забрати залишки артефактів, або я можу, в принципі, винайняти ще одного героя. Тут, щоб він цим зайнявся і пішов за Корлагоном. Хто це буде? Власне, або Рубі, а Рубі піде, чому би ні. Рубі, тільки вам треба якийсь юніт тут більш швидкий. Ну, списник якийсь, напевно. Списник Антоніо. Заходить. Вище грейданети мені, будь ласочка, трішечки стрільців. Донесете, і все. А зомбі будуть перевиховувати пізантів, яких хотіли підняти революцію. Ще, напевно, тисяч... А скільки у вас досвіду, до речі? Є резон. Тисяча є резон, може якусь логістику виловити. А щоб просто вона швидше бігала. А, ви тут вже були? Хо-хо-хо, цікаво. Я, може, з вами навіть бився, я цього не помітив. Тут просуваюся нагору. Я думаю, можна якось придумати щось з пізантами, але, ну, наразі не виходить. Тут вартувало би Корлагоном просто, якби я пробив тут і тут, і ми мали якось ту діяльність розводити. Ну, але не виходить, то нічого страшного. Хлопці йдуть просто вперед, будуть реабілітовуватися, старатися щось придумувати. Кродо можна взагалі лишити. Кродо буде спостерігати біля річки, пікнік робити. Місяць забирає... Нічого не забирає, нічого не знаходить. Їй не щастить. Вона пливе нагору. Нам потрібно більше розвідки, каже Луна. Ну, плаває вона добряче, тому що вона має навичку навігації. Це вже край мапи. Бачить пляшку, буде дивитися, що в ній. Тут ми... У нас небезпечна близькість, так? Ну от, Роксана, ваша задача буде їх відманити, напевно, сюди. А якщо вони нападуть на палац, вони, я не думаю, що встигнуть. Роксана тут тому, що підступно засяде у кущах. Наступний день пішов, зелений мене бентежить. Зеленого тому, що потужна армія, він вже йде на мене. Вони йдуть вперед. І щось вони не відлітають. Значить, не... О, ні, оранжевий відлетів нарешті. Тобто вони вже не становлять загрози. Я кудись сюди йду на цю позицію.
І зараз буде бійка в нас. Причому я не доходжу до нього, на жаль. Рубі, що вам сказати? Вам сказати мало що я можу. Він, напевно, буде нападати на вас. Але ви сюди підходите. Приносите ось так. Забираєте собі трішечки скелетів чи ні? Витягати з нього ману? Я думаю, можна, насправді. Якщо він там сильний чеклун. Але як це грамотно зробити? Це треба зробити... Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. О. Ну він на вас тому, що нападе, Рубі. Ну ви можете, звісно, відступитися. Вам треба взагалі, щоб він сильно не втікав, навіть він сюди навіть підійде. Взагалі-то вам треба було це. Ну, але він буде нападати. Він може ще на палац нападає. Буде нападати. Це не дуже входить в наші плани. Тут що ми можемо зробити? Можемо захопити оцю копальню. Спокійно причому. Це хороший мув буде, ще ви тут новлич підвищити собі. Кродо, чим займається Кродо, в нас відвідає наших друзів-лепреконів, а можливо ще якісь ресурси дістане. 5 ресурсів. Може набрати стрільців, це сильно не потрібно. Луна. Виловлює пляшку, підвищує мораль. Нічого не було записано в цій пляшці. Якийсь моряк її покинув просто. Не це. Ну і Луна пливе далі. Робить нам розвідку на півночі. Що, Red Tower пішло? Це червоні дракони супрігалі. На жаль, тільки на третій тиждень і тільки один дракон. Ну, по ресурсах не склалося. Роксана, спокійно забирає Тартак. І далі буде забирати якісь тут ресурси. Вона може відвідати маркетплейс, але нам це не сильно потрібно. Просто забере ресурси якісь. Рубі сидить. Пішов сьомий день, зелений має напасти на Рубі, зелений відступається. Він побачив Корлагона і зрозумів, що йому піпа. Жовтого хтось виніс. Дуже цікаво, каже Корлагон. А мені здавалося, що тут супроти нас альянс. Значить, зелений б'ється з жовтим чи що? Нападаю на зеленого. Рубі каже, я вслід за вами, командир, тільки захоплю тут Тартак ще. Рубі, вам ще тут треба зібрати ресурси, які мені ще вже сильно так і не потрібні насправді. Тут що ми робимо? На наступний тиждень 10-5 ми можемо зробити, в принципі, придумати. 5 тисяч вартує, або просто викупити червоних драконів, з ними пробувати нападати на легіон пізантів. Не знаю, Ері. Ері вже тут взявся битися з іншими представниками, тільки Ері, будь ласка, розділи ось так. І нападай. Оп, ну тут, да, серйозна така пачка, але з цим буде просто дуже, тому що ми ходимо перші, ми по-перше можемо засліпити. Ось так, по-друге, нападаємо ось так. По-третє, нападаємо ось так, вони взагалі не стріляють. Може навіть пізанти дійдуть. Дійдуть. Сюди постріл один. Сюди постріл номер два. Пізанти пішли в атаку. Несамовито. Тут що робити? Можна ще сліпанути насправді. Хе-хе. І налетіти сюди. Все. І тут налетіти сюди, просто проконтролювати цей момент. Ну, це не легіон, каже Тронк. Ну, сотню. Попробуєш битися сотнею, чом би ні, тут тому що вежа. Сотню можемо знищити, тому що... Та, сотню можемо знищити. Головне, щоб співпало. Тим більше, що 6 пізантів ідуть на підкріплення. Можна ще тут напасти, до речі, на тут лоцих, чи скільки, бачите ресурси закляття лоцих. Оцих можна знищити більш вірогідно. Ну, подивимось. Хлопці починають потрохи реабілітуватися, кричить Кродо, і давай розвідку мені насправді проводь. Тут ще один Тартак, треба було сюди нападати. Класно зроблена мапа, тому що немає, на початку в нас на стартовій локації немає Тартака, є тільки кам'яна копальня. І мені тому важко вибудовувати ого, тут ресурсів, слухайте, легіон ще один. Хотілося б це все забрати, але Корлагону для цього треба півмапи проходити. Корлагону би ще якусь гільдію чарівників відвідати було б непогано. Значить, тут у нас що? Ще 1500, дуже добре. Тут ще 5 дерева, дуже багато ресурсів накопичується, які вартувало б виміняти і вкласти в сірку, каже Роксана. І захоплює мені копальню брюліків, напевно. Бо більше їй нема що робити. Все, наступний день пішов, ну і зелений. Зеленим буде важка бійка. Значить, тиждень гобліна в нас починається. Корлагон підвищує собі захист трішечки. І знайомиться з чарівником. Три титани.
Ну, це 900 хп і багато достатньо стрільців. Він одразу блайнд на мене вішає. Що робити? Блес на стрільців не піде, тому що в мене їх засліпили. На скелетів так само. Скелети в мене поділені. Блайнд на титанів не працює, на його стрільців піде. Значить, скелети йдуть в атаку. І відлітають тут, судячи з усього. Оці 900 скелетів мають добряче проатакувати. Тут я лечу сюди, я можу втратити дракона. Він робить діспел. Я роблю ще один блайнд. Він сильний чи клун? Він 4. В мене зійде скоро блайнд. Скелети вже поруч. І титани. Ну, титани, якщо дадуть, то дадуть. І дракону я навіть нападати не буду. Закляття пішло, вбиває дракона, і 400 скелетів вбивають титанів. Тут хлопці йдуть донизу. Та в мене як кюра якась там. Нема, в мене тільки блайнд. Втрачаю дракона, ну це відповідний розмін. І в мене лишається просто легіон скелетів вже, власне. З мене блайнд заходить, і я йому орків знищую. Втрачаю дракона, піднімаю, беру пачку золота, телескоп, 9 скелетів. Що по артефактах, Корлагон, ще є порох в порохівницях. Давай тут потрохи будемо займатися. Значить, тут можна мораль підвищити. Не маєш дракона вже для контролю. Треба якийсь юніт тобі літаючий, швидкий достатньо. О, Ксанаду відвідаєш, тому що маєш дипломатію. Хлопці реабілітувалися, забрали тут. Значить, тронку фарчерс. А тут палац вже супротивника. Візьмеш? Ну якщо тронку фарчерс знищиш, ну я не знаю навіть. Осліпнення, полетіли, постріляли. Або сюди тартак захопити і місто. Спробуй сюди ризикни, а тільки ми сейв зробимо на бетл. Давай, є закляття. Ні, ну тут ніяк, ну слухайте, дуже багато, їх більше сотні. Тронк це більше сотні. Навіть якщо пішов блайнд, скільки я тут зношу? Один по два, це просто ніяк. Тут я зачиняю, що 26-41, наприклад, ми стріляємо, цей осліплений. 4 по 8. Бо нападу немає взагалі, їх лишається 28. Вони знищують за пару кроків мені горгуль. Я, звісно, роблю блайнд. Не на того, на кого потрібно. Перелітаю сюди і сижу просто. Чи атакувати? Та, атакую. А, треба було нижніх стріляти. Якби оцей стак мені знищував один стак за один крок, то можна було б щось подумати. Ти тут нічого не можеш. Арі знов облажався, кричить на всю мапу Роксана. І, ну, нападає сюди, бо більше нічого він зробити тут не може. Тут ще пізантів можна набрати, ну, не знаю, там ще якісь штуки є. Кродо каже, ну, що поробиш, нічого не поробиш. Давай тут і сюди, передавай 6 стрільців, надзвичайне підкріплення. А навіть вітряк не можеш відвідати. Ну, тут відвідаєш. Хлопці позастрігали. Луна посміхається, каже, ну, хлопці, бачите. То таке в нас, МНСП. О, тут можна висадитися, до речі. Чи тут буде якась територія? Тут наша територія мала би бути. Нам треба нагору, Луна, тому що ви добре плаваєте, ви, в принципі, забираєте ресурси мені, які мені тут сильно вже, я так наскільки розумію, не потрібні. Треба зрозуміти, скільки супротивників лишилося. Допоможіть! Кричить один з пізантів. Луна питає Корлагон допомагати. Корлагон каже, допоможіть. Він дасть інформацію про повстання, яке пізанти піднімали. Тут Роксана бігає, і Рубі чим займалася? Рубі забирали ресурси, які я тут полишив, які вже, по суті, сильно не потрібні. Ну, йде нагору. На четвертий тиждень, до речі. Що там дракони? Та що, 4? І що? Ще 18 кентаврів, ну, я не знаю, ну, вертати сюди Ерія там можна насправді. Чому би ні? Може, ліпше сюди Корлагона якось відправити, тим більше тут зелений вже бігає. Корлагон каже, що немає часу на це все, треба їх починати причесувати, відбіде Ксанаду. Його туди запускають і підвищують йому параметри, і в нього параметри 10, 11, 10, 10. Дуже потужний герой, з яким треба рахуватися. Він ще об'єднує скелетів в пачку. Іде сюди десь. Що тут у нас? Каменюки. І все. Ерій каже, що мені робити? Приєднуєш пізантів, яких в тебе так само стає 134, ці супроти революції, нападаєш сюди. Вони будуть битися, ми їх мусимо так само сліпити. Ерій. Цей осліплений, сюди летимо 9 на 9, пішла атака. Значить, сюди летимо 8 на 8, пішла атака.
стріляє оцих 9. Стріляємо оцих 8, ці готові. І пізанти знов не працюють. Ну, тут і не потрібно, щоб вони працювали, тому що ми тут через блайнд все робимо. Цих засліпили, сюди підлетіли. Хто там ходить? А, ну тут хлопці, давайте якось ось так. Оп. Тут пішло, тут пішло, селяни йдуть. Тут летимо сюди, летимо сюди. Оточили, застрелили. Все. Ну, Тартак, якийсь, не знаю, можна взяти тобі навіть досвіду, ти візьмеш, наприклад, містицизм, трошки мани відновлювати. Підновиш ману, попробуєш Авалон захопити, ну, я не знаю, чи в тебе це видасться. Кроду тобі принесе ще 21 стрільця, ну, але якщо їх там 40-200, то я навіть не знаю. Спробуєш, чому би ні, тому що якась ніяка армія в тебе є. Так, людина за бортом, що ви скажете? Він медаль Coverage, хороша медаль, каже Луна. Хороший артефакт, який підвищить мораль. Оці артефакти треба нашим хлопчикам передати. Тут ми нічого не знаходимо і бачу мапи Магеллана. Я думаю, можна придбати їх. За 1000 золота бачимо, що тут в нас є ще трішечки ресурсів. Тут ще була пляшка і все. А, і тут ще я пропустив ресурси. Ага. Ну, що вам казати? Ну, пливайте за ресурсами, напевно, бо більше нічого не можете зробити. Кродо чим займається? Кродо. От Кродо збере ось тут, напевно, дерево, передасть 21-го стрільця, спробує захопити замок. Якщо не вийде, повертаюся за драконами, нападаю все ж таки на легіон пізантів, які підняли революцію. Тут займаємося ось так і все. Тут більше нічого не потрібно від вас, Роксана. Ви отримаєте собі хілтоп у спадок і будете в ньому жити. Рубі каже, а мені, я лицар того замку, це мій замок, будете ділити його, дівчатка, каже Корлагон. Джентльмен, сквайр, некромант, естейтсмен. Ну, а він продовжує тусуватися. Так, тут в нас замок лицаря, судячи з усього. Тут в нас замок з титанами, значить треба атакувати титанів, бо вони більш небезпечні. Пішов напад, Ергон, варвар. Ох, слухайте, потужна армія. Зараз ми тут получимо, я втрачу тут стрільців. Він їх сліпить ще. Ну, важливо, щоб скелети дійшли. Що ми можемо тут зробити? Blind, Bless, Cold Ray, Dragon Slayer, Stone Skin, Steel Skin або Blind? Я думаю, Blind. Він діспелити буде, треба, щоб скелети доходили. Скелети тут все розвалять, скелети впадуть, і ми піднімемо нових скелетів. Він Bless робить на моїх стрільців. Тут ми ніяк не доходимо, так, хлопці? Що ми можемо зробити? А в мене вже мани немає. Просто йдемо вперед. Тут по кому стріляти? По титанах немає сенсу. Їх не знищиш. А я їх за цих я заблайндив, так? Якщо він діспел зробить, скільки ми знесемо? 8 по 9. Ми можемо їх шотнути. Нормально, буде менше вже мороки, каже скелет. І він тікає з трьома титанами, міг би мені ще знищити. До речі, я тут втратив майже сотню скелетів, підняв лише бо 16. Хороша бійка була. Каже, Корлагон просувається вперед, відновлює ману на максимум. І десь тут буде, а, і ось, власне, палац зеленого. Ері чим займається? Ері не поспішає Кроду, тому що йому передає стрільців. 53 стрільці. І Кроду тут забирає дерево. Ерій б'є з колодця. Пробує нападати на оце місто. Ну, я не знаю, 7-7 тут потрібні мені горгулі чи ні? Потрібні, звісно, але горгулів б'ють. Пізанти не дійдуть, там буде, якщо по 200 пізантів. Ну, оцей стяг, стрільці та кентаври мають стріляти дуже сильно, щоб знищувати. Там 40-40-40 стрільців. У мене, в принципі, такі самі цифри плюс закляття. Ми маємо розконтролити цю ситуацію. Луна, 1500 золота і висадка пішла. Висадка з півночі, кричить Луна на всю мапу. Роксана поспішає до свого палацу, в якому вона отримає свою господарку. А тут ми чим займаємося? Тут лепреконів якихось збираємо і в лабораторію алхіміка. Але я думаю, що супротивник вже зелений все собі побудував. І складається враження, що він захопив жовтого, знищив. Хоча писало, каже Кроду, на початку кампанії, що вони в альянсі між собою. Дивно.
Можливо, в альянсі тільки лицарі, тому що лицарі в нас тут були, і, судячи з усього, тут. А Візарда протиставили проти мене як потужного супротивника, в якого титани. В альянсі тільки лицарі були. Невідомий захист. У мене немає скаутингу, і тут, ну, захист такий собі. Але... У мене є балістика, він сліпить дуже сильно. Розбили трішечки тут. Ну, давайте, скелети, напевно, йдуть на цю позицію. Що мені робити? Не треба їх знищувати, значить... Цих знищую. Скелети йдуть, на жаль, понизу. І дисполу в мене немає. Я буду втрачати скелетів... сотнями. Допоки дійду до цього замку. Скелети йдуть на оцю позицію. Застрягають. І тут скелети так само підходять. Закляття треба би використати якесь, бо він мене постійно буде сліпити. В нього мани вистачає, щоб мені протидіяти. Давай, не знаю. Цих знищимо. Скелети влітають. Раз. Два. І тут ми перемагаємо. Втрачаю скелетів. 73. Піднімаю 22. Archery експерт. Віздом експерт. Нічом би і ні. Заходжу. Ого-го-го! Ого-го! Сет і Ерс Гардіан можна поставити на копальню. Фаербол, холішот, хаунд, блайнд, сильні закляття. Я би п'ятий левел тут побудував. А що не вистачає тобі? Ртуті не вистачає. Можемо її дістати якимось чином. Є маркетплейс. Є в тебе маркетплейс. Можна побудувати ще один. Наприклад, в цьому замку. П'ять дерева витрачу. І побудувати ще один. Напевно, в цьому замку. Тому що в ресурсах ми вже не цей. Ну і що, виміняти трішечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ціни кусаються, що поробиш? Сім. Вісім. Будую п'ятий левел. І яке закляття мені випадає? Dimension Door Summon Fire Elemental. Ну і Корлагон тепер буде літати по всій мапі. Що в тебе по титанам? Три титани, будь ласочка, мені. Двох, що мені не вистачає, щоб їх купити? Грошей, так? Грошей не вистачає. Зараз робимо. Стрілянина в тебе є, гроші так само не проблема. Брюліки є, все. А що, чого не можу купити? А, ще грошей мало? Ти що... Ну, три маркетплейси, бачите, не дають стільки грошей, скільки потрібно. Ще один титан заходить. Що ще взяти? Стрільців взяти? Є в нього тут? Немає. В нього є кабануси, швидкі, достатньо проворні. Як по моралі буде в тебе? Мораль. Грейт, дуже добра. Чому? Тому що артефакти в тебе на мораль. Плюс 2, плюс 1, мінус 2, мінус 1, мінус 1. Тобто в мене мораль плюс 1, по суті. В залишку. Що робити? Та нападати, напевно, на зеленого, де він тут бігав? Я щось не бачу його. В нього тут палац одразу є йому. А, що мені нападати? Мені тепер дуже просто. Dimension Door, тому що... Ох, як вони зробили, а? Ефекти! Відновлюю ману. Роблю наступний Dimension. На оцю позицію, наприклад. Відчиняю мапу, бачу палац. І на наступний крок лишень, бо зможу туди потрапити. Ерік каже, ну що, в шоколаді все? В шоколаді, реабілітуйтесь, шановний. Багато стрільців. Що робити? Дати хабаря. Блайнд сюди, витримати два кроки, щоб ці не постріляли. Їх знищать пізанти. Значить, давай тоді летиш сюди, атакуєш. Там треба їх тільки засліпити. А хто ходить перший? Мої 41. Ви посидіть. Най будуть втрати. Вони будуть не сильні. А, бо вони стріляють по пізнам. Там нормально, ми тут впораємося. Ах, ні! Ну, якби я знав. Якби я знав. Другий блайнд пішов. Все, тут тепер можна не поспішати, тому що цих ми застрелили. І цих ми застрелили. Значить, тут ці за блайндом. Тут сидимо. 200-157, цих знищили. За блайндом слідкуємо цих, тому що треба буде знищити. Це не буде дуже просто. Посиди ще трішечки. Стріляєш, так? А вони на моралі. Блайнд пішов сюди.
летиш сюди. 38. Наші кроки будуть. Я сподіваюся, що я буду ходити. Я ходжу. Так, так. Перелітаєш сюди. Так. І так. І тепер дуже важливо, ну, допити, по-перше, ось так. По-друге, зробити курсу сюди. Тут не поспішати. Тут перелетіти без атаки. Тут зробити постріл раз. Тут зробити постріл два. Вижити. Зробити ще один блайнд. Зробити ще один блайнд. Почекати. Тепер постріляти раз, постріляти два. Зробити ще один блайнд, на який не вистачає. Зробити ще одну курсу, проатакувати. Стріл нема, так? Дострілялися. Хлопці, якщо немає стріл, то біда. Тут стріляємо нормально, захоплюємо місто. 7-2. Ну, велику цю, дипломатія і галай. Арчері, арчері заслугував. Що в замку? Це місто не може бути загрижено до палацу, ну але зато ти тут береш 7 стрільців і на наступний крок їх зробиш великий натовп і зможеш знищити цей легіон, або Курлагон навіть це зможе вже зробити. Реабілітувалися, кричить Кродо, хоч місто захопила і нормально, і ще тут садибу Лепрекона відвідує. Добре, Луна каже, круто, дійсно. Починає розвідку на півночі, бачить, що тут багато купалень. Супротивника лабораторія алхіміка, яка, по суті, вже нам сильно не потрібна. Бере балістику, десь сюди просувається. Роксана каже, добре попрацювали хлопчики і дівчатка. Відвідає так само лепреконів, і в них затусується, буде розказувати анекдоти про паладінів. Рубі чим буде займатися? Рубі буде займатися лабораторією алхіміка і трошечки аналітичної хімії вивчить. Так, аналітична хімія, тут вона вже бачить цвинтар, ну і тут трохи помолиться, подумає про своє майбутнє. Ерій, слухайте, тішиться, бо добряче причесав цей палац, непогано розконтролили, ну насправді... Я думаю, Корлагоном під блайндом, коли ми ще тут були, можна було ще це місто додати. Ері, до речі, бачить скаутінг. Навичка скаутінгу дозволяє бачити супротивників. Якщо експертна, то бачиш точну кількість. Зелений пробує метушитися тут, але його очікує невеличкий сюрприз. Тому що Dimension Door заходить на оцю позицію. Кажемо йому добрий вечір. У нього, до речі, тут ці... Я не хочу з ним битися, знаєте чому? Я захоплю в нього, напевно, ліпше палац. І навіть він сам нападає, бо в нього не буде цей. А тут я можу ще закляття якісь потужні вивчу. У мене три титани тут. Стрільців собі ще більше куплю, так? Хто там перший ходить? Ну, ці, здається, вже не ходять. Скелетів атакує, так? Що по мані? Фаєрбол, фаєрбласт тут. Господи, ти боже мій. Саман фаєр елементаль. Щіт. Щіт можна навісити, але я не думаю, що це потрібно. Тут можна базовим закляттям якоюсь магічною стрілою знищити ось тут. Він мені таки засліпив стрільців. Ні, він просто якийсь курсу на них закинув. Скелети йдуть вперед. Б'ю балістою 2-4 рази стріляю балістою, тому що артефакт працює. І замок наш, 9 скелетів ми розміняли. Ну можна його знищувати, судячи з усього, так? Або можна підняти ще більше скелетів. Давай подивимося, що він тут. Ого, він відбудував тут потужно достатньо. Джікару, Бладласт. Стрільців немає. Та я думаю, каже Корлагон, я йому зараз просто дам в пендехо. Бійка не буде серйозною, тому що армія ніяка. 900 скелетів, ну нічого. Три титани одразу знищують його титанів. Не знищують! Що за атака в нього? Що то таке? Атака 6. Ого, це потужний герой, слухайте. В нього, напевно, безліч артефактів. Зараз не поспішаємо. Скільки в нього там лишається? 18 хп. Він буде стріляти, то вже плювати. Фаєрбол, лайтінг бол, холі шот, не знаю. Ні, ну тут насправді ми і так перемагаємо, тут не треба сильно паритися, тому що цих я, наприклад, знищую. Скелети йдуть в атаку. Паладіни сильні, паладіни мають бонус по анденам атакуючий. Титанів в нього, рахуйте, вже немає, він буде битися з бонусом, ці лягають. Ці зараз ляжуть так само. Окей, скелети йдуть вперед, рішуче, але Корлагон каже, силою блискавки. Скелетам навіть не треба моїм ходити. Я втратив ще одну сотню скелетів. Драконічний меч домінації в нього. Червики подорожуючого. Чорна перлина смерті. І 12 скелетів ми піднімаємо. Це перемога. Ви непогано наказали фермерів, каже Арчибальд.
Тепер треба захопити лордів, які ще під Роландом ходять. Там якийсь мій варчів буде вам допомагати в цьому завданні. Але, на жаль, король драконів щось не хоче з нами підписувати пакт. Викликав нашого посла і каже, що Арчибальд, мені не подобається, що ти займаєшся некромантією. Ага, Dragon Master, наступний сценарій, або восьмий сценарій, одразу Country Lords. Це залишки лордів, які ще за Роланда. Вони присягнули йому. І треба їх здолати. Або Dragon Master, я думаю, ми підемо за порядком. Сьомий, восьмий, потім дев'ятий, потім тут ще буде вибір. Dragon City треба буде захопити. О, це, слухайте, це здається на час. Це здається на час. Супроти нас двоє супротивників в цій місії. Обидвоє дуже добре озброєні і хочуть нападати на ваш острів. Ви мусите вам плювати на них, а для вас головна задача захопити Dragon City, щоб перемогти. Це буде цікава операція, але ми будемо грати наступної серії. Дякую всім за увагу. Герої меча та магії продовжує перемикати Макітрову. І побачимось. Всім гарного дня, вечора, тримаємося. До побачення.